Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільна мовника Поділля-Центр розпочинає інформаційний день. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк, на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка сталася дорожньо-транспортна пригода, ніхто не травмувався. У водія ознак сп'яніння поліцейські не виявили. У Хмельницькому патрульні виявили двох нетверезих водіїв, сталося дві аварії, в яких люди не травмувалися. За ніч в обласному центрі на службу 102 надійшло 37 викликів. За словами інспектора прес-служби, більшість з них стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейних конфліктів. В обласному центрі порушень правил дорожнього руху за ніч зафіксували 52 випадки. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося семеро дітей. 4 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 3 кілограми 800 грамів, найменша вага малюка – 2 кілограми 650 грамів. Сьогодні в 10-й годині на Майдані Незалежності в Хмельницькому медики 27 сільських амбулаторій отримують ключі від службових автомобілів. Прес-секретар Департаменту охорони здоров'я Інна Левінська повідомляє, автівки придбані за гроші, виділені з Державного бюджету України на програму «Сільська медицина». Отримує службову машину і в лісових Гринівцях, де зараз будують нову амбулаторію сімейної медицини. Сільський голова Віталій Гралюк каже, автівка допоможе медикам працювати оперативніше, адже в їхній об'єднаній територіальній громаді 14 сіл. Вартість проєкту державна, ви знаєте, це державна програма для підтримки сільської медицини. Проєкт коштує 6 мільйонів 800 тисяч, 10% фінансується з бюджету нашої громади. Планується завершення в першому кварталі цього року. Має бути, знаходитись має бути сімейний лікар має з житлом. Тобто тут буде і кабінети для прийому хворих, і проживати буде спеціаліст, який буде працювати у нас. Також тут має бути розміщатися ще автомобіль, який вже придбано, автомобіль «Дастер». Прем'єра музичної комедії «Сватання на гончарівці» за п'єсою Григорія Квітки-Основ'яненка сьогодні відбудеться в обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького. Це п'ята повністю оновлена версія, де використовують живі декорації та петриківський розпис. Режисер-постановник – заслужений артист України Ігор Сторожук. За його словами, нову постановку він вирішив позбавити глядача затягнутого сюжету. Так автором була виписана п'єса Квіткою Основ'яненком, що події відбувалися то на вулиці, двір, хата. І режисери ставали так в дилему, таку, ну як, і вони штампик такий використовували, коли є на сцені коло таке. І воно крутилося, двір, крутиться хата, крутиться вулиця. І я зрозумів, що треба мені по-новому робити виставу. Я все зробив, переписав і зробив все це, відбувається на подвір'ї Прокопа Шкурат. І, правда, ну небагато, я переставив місцями вихода персонажів і зробив так логічно. Прем'єра оновленої версії відомої комедії відбудеться сьогодні о 19-й годині. Як виготовити власноруч подарунок до Дня закоханих, навчали під час майстер-класу, який відбувся у Хмельницькій бібліотеці філії номер 10. Про це повідомила завідувача книгозбірні Інна Герман. За її словами, 20 учнів 5-го Г-класу середньої загальноосвітньої школи номер 24 після навчання виготовляли серця з ниток та стрічок. Такі майстер-класи у книгозбірні відбувалися до свят щорічно, за викладачів працівників бібліотеки. До різних свят ми з діток запрошуємо та виготовляємо різні ось такі подаруночки, щоб вони могли привітати своїх рідних, близьких своїми виробами. Мета цього заходу – це насамперед згуртувати діток, тому що під час таких заходів дітки зазвичай спілкуються, діляться своїми ідеями, переживаннями. В цьому році це перший майстер-клас, але ми надалі до 8 березня також будемо листівку для мами виготовляти. Напередодні Пасхи в нас також майстер-клас. У нас при бібліотеці діє гурток «Яскрава палітра», це художньо-естетичного спрямування. І ми намагаємося до всіх свят готувати різні такі майстер-класи. Наш випуск на цьому завершено. Далі на каналі «Поділля-Центр. Твій ранок» ми з вами зустрінемося о 8:00.